Гість у нас на зв'язку вже є, в розмові з якими сфокусуємось, зокрема, на політичних і економічних аспектах. Борис Кушнірук, експерт з економіки і політики. Пане Борисе, вітаю. Давайте почнемо зі свіжих таких от новин, які, власне, зараз є на порядку денному. Передусім, це от ця ініціатива Росії, мовляв, розраховуйтесь за наш газ рублями. Таким чином вони намагаються врятувати свою економіку з огляду на те, що дуже важливий сектор, саме газовий, в їхній економіці. І от таке от у них рішення визріло. І дивна, точніше, різна реакція у різних країн на от таку пропозицію. На вашу думку, як от навколо цього будуть далі розвиватися події? Та ніяк. Насправді я абсолютно переконаний, що це лише пустий там пук, вибачте, на слові, тому що потрібно просто розуміти, для того, щоб розуміти, чому із цього нічого не вийде, потрібно просто зрозуміти, як побудований газовий ринок в Європі. Переважна частина газу, який постачається «Газпромом», це газ, який постачається по довгостроковим контрактам. Тобто є контракт, в якому вказуються обсяги постачання, строки оплати, валюта оплати. Тобто для того, щоб вимагати постачати, щоб йому оплачували, почали оплачувати в рублях, потрібно поміняти умови контракту. Чи можливо це зробити? Ні, неможливо, тому що контракти підписуються двома сторонами. Якщо Росія скаже, ах так, тоді ми перестанемо вам постачати газ, окей, але це означає, що тоді ви порушуєте в односторонньому порядку умови контрактів, і відповідно ми починаємо з вами судитися, і ви отримуєте багатомільярдні штрафи за те, що ви відмовились виконувати умови контракту. Бо, скажімо, Росія, в принципі, теж зацікавлена в тому, щоб її газ купували. А якщо вона почне його відмовлятися постачати, то, по-перше, вона отримає величезні штрафні санкції, в цей газ кудись потрібно дівати, а «Газпрому» потрібно ж кошти, а не просто газ в сховищах. Пане Борисе, але тут є нюанс, тому що Росія хоче його продавати, але ж європейські країни хочуть його купувати. А ми всі знаємо, якими гнучкими можуть бути деякі європейські країни, коли питання стосується газу. І от тут контракти, в яких нібито все зафіксовано і чітко визначено, вони можуть якось відозмінитися, наприклад. Хтось піде на це, на вашу думку? Ні, ніхто не піде. І більш того, це безглуздо для самого в «Газпрому». Чому? Тому що, ви зрозумієте правильно, в реальності що відбувається по факту з оплатою газу? От оплачуються, наприклад, вони в доларах чи євро. «Газпром» отримує долари чи євро. Потім він згідно вимог Центрального банку Росії зараз зобов'язаний 80% цих доларів та євро продавати Центральному банку і отримувати рублі. Тобто якщо навіть уявити, що Центральний банк встановили і всі почали погоджуватись купувати за рублі, то це було б означало наступне. Ви маєте долари та євро. За долари та євро купити рублі, знову ж таки, хто їх викупить? Центральний банк Росії. І після того можна буде розрахуватися за газ. Тому, зрозумійте правильно, цього не буде просто тому, що не буде, немає чого обговорювати. Є лише певний обсяг газу, так звані спотові поставки, які продаються поза контрактних зобов'язань. Оцей газ в теорії можна сказати, тепер ми будемо вимагати продаж його за рублі. Але, по-перше, обсяги цього газу відносно невеличкі. По-друге, якщо скажуть всі, що знаєте, у нас взагалі рублі немає, тому ми не будемо купувати у вас за рублі, не хочете, значить не постачаєте його. Зрозумійте правильно, Захід, безперечно, ще знаходиться в залежності від «Газпрому». Але там немає такої катастрофічної залежності,
яка би передбачала, що Росія припинить постачати газ і Європа загине. По-перше, цього А не буде, Б потрібно зрозуміти, що загине, скоріше, в цьому випадку сам Газпром. Тому що якщо газ припинити видобувати, то ці родовища можна буде просто на них поставити хрешт. А заповнити сховища, вони і так у них були заповнені ще в минулому році, коли вони почали шантажувати і провокувати здорожання цін на газ. Відповідно, на сьогоднішній момент Росії так сховища заповнені, і газ потрібно продавати. Тому, до речі, не дивно, що попри війну через українську ГТС постачається по максимуму обсягу газу, який передбачений контрактом між НАКом «Нафтогазом» і «Газпромом». Тобто газ постачається в тих самих обсягах, які мав би постачається він в Європу. Тому всі ці розмови про те, що вони будуть вимагати оплачувати газ за рублі, це просто нерозуміння того, як це працює. Це розраховано лише на публіку, а не на реальні стосунки, які регулюються угодами між «Газпромом» і... Розрахований, напевно, на їхню внутрішню аудиторію, і яка вірить всьому, у що хоче вірити. Пане Борисе, ще хочу вас про G20 запитати, тому що от напередодні саміту з'явилася така ідея, заяви про те, що час вже виключати Росію не тільки із G7, як G8 тоді вона була, а після подій 2014 року стала сімкою, що і до G20 вже теж прийшов час виключити Росію і звідти. Чи станеться це, на вашу думку, і що це буде означати? Та нічого. Насправді, зрозумійте правильно, це ж не якісь органи, які ухвалюють рішення, і він є важливим для Росії. Це орган, скажімо так, провідних країн світу з точки зору навіть не технологічного розвитку, а просто там розміру економіки. Іміджового, напевно, в більшій мірі. Прошу? Іміджевого, напевно, в більшій мірі. Так, тобто... і тому це площадка для перемовин. То уявіть собі, а в якій якості Путін зараз може поїхати на таку поїхати кудись на G20? Не зможе поїхати, просто не зможе. І не поїде, я вам більш того скажу. Там десь в бункері як сидів, так і буде сидіти. Тому все це ні про що, це лише таке... демонстрація з того, що це країна, яка стає ізгоєм світовим, так вона і буде і далі ставати, але з точки зору економіки, тут мало чогось якось буде, щоб щось впливало на те, є вона там зараз чи немає. Пане Сергію, пане Борисе, ще у вас хочу запитати про пана Шойгу. Тому що його це майже 2 тижні не було ніде в інфопросторі, а сьогодні він в дивний спосіб якийсь з'явився. Так, що принаймні ті люди, які бачили цей запис а-ля селекторної наради за участі пана Шойгу, у них виникли сумніви, що це не черговий якийсь фейк, зліплений російськими мастерами в лапках. На вашу думку, які там взагалі процеси виникають, тривають, можуть бути, з огляду на те, що от раптом і начальник Генштабу російського кудись зник, і міністр оборони кудись от просто ні з того, ні з сього зник. Це про що може свідчити, або не варто на цьому зациклюватись. Нехай собі варяться в своєму чомусь. В реальності, безперечно, те, що всі плани Росії пройшли абсолютно не так, як вони планували, це очевидно. І тому зараз йде пошук винних в цьому. І в переліку винних, безперечно, фігура Шойгу і фігура Герасима, начальника Генштабу, вони є об'єктивно ключовими в цьому розкладі. Інша справа, що я думаю, що там почнеться хаотизація трошки пізніше. От від'їзд вчорашній Чубайса, він був доволі красномовний, бо він демонструє, що людина з дуже впливового оточення Путіна почала відповзати, що називається, від нього. Я думаю, що пройде ще пару тижнів, і цей процес прискориться, і, можливо, ми навіть не побачимо, хто там і що робитиме, але очевидно, що...
Або бункерний Путін буде ще більше там занурювати свій бункер і знаходитись там і спілкуватися менше в кількості осіб, або там ну почнуться процеси менш керовані, просто взагалі, коли вони будуть ну виходити назовні, і ми будемо питати вже не тільки про Шойгу, а про багатьох впливових можновладців навколо Путіна, які будуть або зникати з інформаційного простору, або, вибачте, давати там намагатися побігти взагалі з Росії. Тому зараз головне, що відбувається на фронті. Те, що саме роблять так. Наші війська. Саме чим, так, пане Борис. Чим більше ми їх знищимо, тим швидше всі ці процеси підуть. Саме так, дякую вам. Ми дійсно тримаємо оборону, а за процесами так здалеку споглядаємо. І сподіваюся, ці процеси будуть для нас позитивними. Борис Кушнірук, політичний економічний експерт, сфокусувалися переважно на процесах навколо Росії. Тому наступного разу за ваше включення вже будемо більше про Україну говорити. Дякую за участь у марафоні.